Доля законопроекту про внесення змін до Конституції щодо закріплення курсу України на ЄС і НАТО зараз в руках суддів Конституційного суду. Про це заявив Петро Порошенко на церемонії прийняття присяги двома суддями – Іриною Завгородньою та Олегом Первомайським. Їхні кандидатури погодили минулого тижня на засіданні Верховної Ради. Таким чином, зазначив президент, уперше з часів Революції Гідності Конституційний суд працюватиме у повному складі. Я дуже тішуся, що після достатньо тривалого часу дискусій, пошуків компромісів, Верховна Рада спромоглася обрати і двох членів Конституційного суду від Верховної Ради. Я хочу подякувати і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, і Вищу Раду правосуддя за ту величезну роботу, яку вони ведуть для того, щоб забезпечити імплементацію судової реформи в найкоротший час, включно з завершенням формування антикорупційного суду.